Матері та сестри полонених і зниклих бійців обійшли 4 посольства та адміністрацію президента України. Просили дипломатів і посадовців нарешті домовитись, знайти та визволити рідних. За останніми даними, 150 українців перебувають у полоні терористів. 400 вважаються зниклими безвісти. Деякі солдати та офіцери в заручниках вже 4-й рік. Свої благання та сльози у письмовому вигляді матері передали представникам країн, які намагаються приборкати Росію, президентові Петру Порошенку, послам США, Німеччини, Франції і росіянам теж. Пугачева Галина Георгиевна, мама пропавшего без вести Паши. На ту территорию, ну, ДЛНР, представители ООН, ОБСЕ и Красного Креста, ну, не пускают, не дают. Это мой брат, без вести пропавший в аэропорту 21 числа 15 года. Я мама Юра Карпова, бойца 93-й бригады. Діти попали в полон на виході з Іловайського котла. Ми чекаємо, сподіваємося, що власті все зроблять, щоб всіх дітей повернути.